Українські стрибунки у висоту продовжують домінувати на міжнародних змаганнях. Ірина Геращенко стала чемпіонкою комерційного турніру «Бренська латка» у чеському Берно. Причому виступала українка не у звичайному секторі, а просто посеред торговельного центру. Геращенко гарантував собі перемогу, коли взяла висоту 1 метр 91 сантиметр. Далі наша стрибунка вже змагалась сама з собою, дійшла до відмітки 1 метр 94 сантиметри. Вона й виявилась остаточною. Для української легкоатлетки це золото стало дебютним на міжнародній арені в 2020 році.